Усім привіт! Mercedes Citan. Будемо міняти масло в коробці. 5-ступка. Така коробка ставиться на дуже багато автомобілів. І на Renault, і на Mercedes. Ось у нас пробка. Така ж сама, як і на масло. 8х8 квадрат. І відкручуємо. Будемо міняти масло в коробці. Як я міняв масло на такій коробці на Clio 3, ось ссылка, заходьте, дивіться, кого цікавить. Все, слили і закрутили пробку. Тепер ось тут у нас дивимось. Ось така у нас пробочка є. Ми її відкручуємо. І через неї будемо заливати масло. І вона в нас і рівень. Ось вона така пластмасова. Як міняти масло на 6-ступці? Ось ссылка також. Заходьте, дивіться. Далі беремо шланг. Ось такий от у мене 14 на 1,5 мм. І вставляємо в пробку заливну. І через слійку просто заливаємо масло. Шланг у нас прозорий і ми бачимо рівень. Коли в нас рівень сюди набереться, все, перестаємо лити, закручуємо пробку. Ось в нас шланг пішов і заходить плотненько сюди. І все. Зверху лиємо. Ось у нас ще повна, ще не відкручував. Ось ці вже дві пустих, ось. І подивимося зараз туди, як рівень. Як бачимо, трубка прозора, ще тут масла нема. Тепер відкриваємо третю і доливаємо по 100 грам. Маселко у нас підійшло, як бачимо, рівень ми бачимо. І все, можна зараз швиденько витягувати шланг і закручувати пробку. Як я міняв масло на Renault Kangoo 3,
Ось ссылка. Заходьте, дивіться. Ось така от у нас картина тут. Все зажали. Все сухенько, гарненько. Супер. Хто буде питати, скільки масла зайшло? Ось. Звідси у нас лишилося 550 грам. Тут у нас пуста. І тут у нас пуста. Тобто робимо висновок. 2 літри. Десь 450 грам у нас в коробці. Замінили ми масло в коробці. Всім удачі, до нових відео. Пока-пока.